Головний герой нашої сьогоднішньої історії – Галагас. Ця качка гніздиться в норах до 3-4 метрів завдовжки, але сама їх не риє. Галагас, по суті, займає вторинне житло, що лишилося від зайця, лисиці або борсука. Інші варіанти нори для Галагаса – порожнини старого дерева або закинуті будівлі та інші подібні місця, де можна зробити готичну фотосесію. І так, ледь не забув. Привіт, шановні птахоманіяки та птахоманіячки. З вами Владислав Фелієнцев, більш відомий як Влад Сторітелер. Бажаю вам приємного перегляду та пропоную підписатися як на цей канал, так і на мій. Посилання є в описі відео. Зазвичай автори охоче описують зовнішність свого головного героя, тож Галагас – це досить велика качка з видовженими шиєю, головою і ногами, помітно більше за крижня. Удайте, ніби знаєте, хто це, як я. Загальне тло оперення в Галагаса біле, але на ньому контрастно виділяються голова, чорна з зеленим металевим відливом, яскраво-червоний дзьоб, рудо-каштанове перев'яз від грудей до лопаток, чорні смуги на лопатках і череві, і чорні махові пера. І ви лише послухайте, як Галагас звучить. Схоже на старий роутер, чи не так? Статевий диморфізм у Галагаса виражений незначно. Це дуже вумний спосіб сказати, що самець лише трохи більший за самку і має червоний шишкоподібний наріст над дзьобом. Крім того, у самки є помітне біле кільце пір'їнок навколо ока, і ні, це не косметика. Молоді птахи загалом схожі на самку, але відрізняються тьмянішим забарвленням і відсутністю дзеркальця на крилі. Як вони без дзеркальця бачать, хто летить позаду, не дуже ясно. Тож, що робить наш герой? Галагас проводить свій час, зжираючи дрібних ракоподібних, молюсків, водних комах та їх личинок. Дієта варіює залежно від регіону проживання. Галагази на берегах Чорного та Азовського морів живляться дрібними рачками і личинками деяких мух. Пахлаву солодку з рук, як і всі нормальні люди, ці птахи не беруть. Зрідка Галагас ласує ікрою, але не тією, про яку ви подумали. Звичайна ікра та мальки риб, а також дощових черв'яків. Взимку Галагас трохи закусує вегетативними частинами рослин і водоростями. Приморський Галагас радо користається морськими відливами, виходить на оголене мулисте дно і влаштовує харчовий геноцид всяким тваринним організмам. Зараз ви можете бачити, як Галагас косить ці каламутні відкладення, витягує шию, повертає її вправо-вліво і не дуже апетитно пропускає через дзьоб весь намул. На внутрішніх водоймах наш герой здобуває поживу на плаву, але на відміну від більшості качок не пірнає. Але як щодо соціального життя? Гніздяться галагази парами або невеликими розсіяними колоніями, іноді на відстані до кількох кілометрів від водойми. Романтика, тобто розмноження, починається в них пізніше за інших качок – у квітні або травні. Пошуками місця для гнізда та його облаштуванням займається самка. В принципі, нічого дивного. Гніздо переважно підземне і, як ми вже говорили, вторічка. У кладці по 3-12 яєць з блискучою шкаралупою вершково-білого кольору, іноді з легким вохристим відтінком. Гарна прикраса для інтер'єру. В парочки галагазів завжди є екстрений план. Самець зазвичай знаходиться поблизу від гнізда, патрулює територію і при наближенні хижака або людини шумно злітає, ляскаючи крилами. Самка приймає сигнал, залишає гніздо і приєднується до самця. Обидва птахи спочатку кружляють навколо прибульця, а потім остаточно залишають гніздо і відлітають, щоби не привертати уваги до місця розташування яєць. Пташенята з'являються синхронно і, ледь обсохнувши, прямують за батьками до води. Така собі небезпечна прогулянка по відкритому простору, особливо якщо гніздо знаходиться далеко від метро, тобто берега. Головні вороги галагазів – браконьєри та забудовники. В принципі, останні, як і у пересічного українця. Ото дуже полюбляють понабудувати котеджів та турбаз біля моря, а ще туристи потім як насмітять та накидають всяких бичків. Якщо ми хочемо, щоб ці крилаті герої вижили,
обмежили, треба заборонити полювання на них, охороняти від забудови та засмічення їхні улюблені місця, а також заселяти їх самих у нове житло, в сенсі у штучні нори. Тим паче, що Галагаз перебуває під захистом Боннської та Бернської конвенції, є одним з об'єктів угоди про збереження афро-євразійських мігруючих водно-болотних птахів, а також віднині перебуває під особистим контролем влади Сторітелера. Бачите, я левову частину життя прожив на Чорному морі, в Севастополі, де дуже полюбляв годувати качок та лебедів хлібом. Але D6 Nature вже настучали мені по голові, що так робити було не треба. Коротше, головне, що я маю слабкість до морських птахів. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, ви тепер прониклися проблемами галагазів. Якщо ж вас також цікавлять складнощі, з якими стикаються автори при написанні історії, а також пояснення того, як саме працюють книжки та фільми, прошу на канал Vlad Storyteller. Також велика подяка патронам цього чудового каналу про птахів. Бо як не ви, то хто? Бувайте!